У 2020 році Україна витратила на дороги більше, ніж будь-коли – майже 140 мільярдів гривень. Не виключено, що ви чули про рекордні видатки, адже велику частину цієї суми, а це аж 33 мільярди, склали гроші з ковід-фонду. І про це не говорив лише лінивий. Ще 2 мільярди 200 мільйонів дорожнього фонду склали невитрачені субсидії, плюс 70 мільйонів, котрі так і не були витрачені на дослідницьку програму з онкозахворювань. На 2021 рік на ремонт доріг вже заклали 132 мільярди. Мене звати Марина От, і спільно з ініціативою КОСТ ми з'ясували, скільки коштує кілометр нової дороги, у скільки обійдеться капітальний ремонт та де в країні ремонт доріг коштує найбільше. Почнемо з найцікавішого – стін. Кілометр нової дороги коштує в середньому аж 90 мільйонів гривень. І у 2020 році нові дороги будували у 6 областях, і найдорожче будівництво – у Дніпропетровській області. Якщо у 2018 році кілометр дороги тут коштував майже 42 мільйони гривень, то у 2019-му ця ціна зросла майже втричі – до 120 мільйонів. Проте це не межа, адже у 2020-му вартість виросла ще у півтора рази та досягла 190 мільйонів гривень. Це більш ніж удвічі перевищує середню вартість одного кілометру будівництва за цей рік. Причина цього в будівництві великих відрізків магістралі Н-31, яка поєднує Дніпро та Київ. Ця дорога є одним з найбільших інфраструктурних об'єктів, який передбачає як прокладання нової дороги, так і будівництво декількох мостів та розв'язок. Реконструкція доріг коштує значно дешевше – 38 мільйонів за кілометр. У 2020 році тендерів для реконструкції проводилося вдвічі більше, ніж у попередні роки. Найбільш дороговартісною була реконструкція в Миколаївській області – 108 мільйонів гривень за кілометр, що майже втричі більше за середню вартість, зокрема через ремонтні роботи на дорозі Н-24. Ще дешевше коштує капітальний ремонт – 21 мільйон за кілометр. Однак у Чернівецькій області зробити капітальний ремонт коштує аж 126 мільйонів гривень. Однією з причин високої вартості можуть бути роботи в районі села Рингач. У 2020 році там проводився капітальний ремонт траси Н-03 в районі, де ґрунт сильно насичений водою. Роботи з укріплення ґрунту та його осушення можуть пояснювати високу вартість капітального ремонту області. І найдешевшим буде поточний середній ремонт – біля 11 мільйонів за той же кілометр. Однак ціна такого ремонту у Дніпропетровській, Луганській та Чернівецькій областях сягала більш як 23 мільйонів. Чим можна пояснити таке зростання вартості ремонту? По-перше, змінився сам підхід до ремонтування доріг. Наприклад, тепер поняття «поточний середній ремонт» може охоплювати різні види робіт – від звичайного ямкового ремонту до перестилання одного чи декількох шарів асфальту. Вочевидь, вартість таких робіт буде різною. По-друге, ремонт чи оновлення споруд на дорогах, відбійників, мостів чи шляхопроводів також підвищуватиме вартість ремонту. По-третє, можливо, що через вищий попит на ремонтні роботи в останні роки компанії, які проводять такі роботи, підняли ціни. За нормативами, гарантійний термін експлуатації покриття становить від 3 до 5 років, для капремонту – 10 років гарантії. На практиці так буває не завжди. Погіршення стану доріг може відбуватися в тому числі через недобросовісне виконання ремонтів і через загальний поганий стан мережі, коли виконання поточного середнього ремонту – це латання дірок без якісної зміни стану доріг. Чи був дорожчий ремонт більш якісним, стане зрозуміло за кілька років. Або, можливо, вже цієї весни.